Білосніжка та семеро гномів. Це було дуже давно. В одній далекій країні жила королева не з рівнями і краси. Королева дуже любила вишивати, і на початку нашої розповіді вона сиділа, вишиваючи при вікні. Чи то вітер повіяв що королева побачила щось їй немиле, але вона стригнулася і проколола собі голкою палець. Три краплі крові впали на сніжно біле полотно. Королева глянула на ті три краплі, що червоніли на вишивці, і замріялась. Яка б я була щаслива, якби мала маленьку донечку з губами червоними, наче кров, білим, як сніг, личком, а коси в неї, щоб були темні, мов чорне дерево. Так подумала королева, вишиваючи, і певну мрію ту підслухали добрі чарівниці. Бо наступної весни мрія здійснилась. Лиш недовгим було щастя королеви. Вона встигла тільки раз взяти свою донечку на руки, подивилась королева на неї, прошепотіла Мала моя білосніжко й померла. Тільки й лишилося в дівчинки на спомен про маму незвичайне ім'я Білосніжка. Минуло зовсім небагато часу, і самотній король оженився знову. Нова королева була така сама красива, як білосніщена мама, тільки душа в неї виявилася чорною і злою. Ніколи ще не було в палаці такої лихої жінки, як мачуха білосніжки. До того ж, нова королева була дуже заздрісна вона люто ненавиділа всіх красунь королівства і зичила їм всякого лиха. Навіть про гарненьких дівчат королева говорила різні пакості. Найдужче ненавиділа нова господарка палацу малу принцесу білосніжку. Якби вона поставилася до своєї пачерки трохи краще, то й наша казка вийшла б інакшою. Королева була дуже багата. Скарбів її, золота й коштовних каменів ніхто не міг полічити. Але найбільшим скарбом королеви було чарівне дзеркало. Щодня вона дивилася в нього і запитувала Дзеркало, скажи мені, наймиліша я чи ні? Дзеркало завжди казало правду. Ви вже знаєте, що нова королева була дуже красива, і тому найчастіше та правда втішала марнославну королеву. Переконавшись, що вона наймиліша у королівстві, білосніщина мачуха заспокоювалася. Але як вона льотувала, коли дзеркало називало не її, а чиєсь інше ім'я? Вона негайно кликала довіреного мисливця, якого тримала в замку для особливих доручень? Мисливець запитував, як звуть суперницю королеви. А потім ішов і вбивав нещасну красуню. Дзеркало знову давало бажану відповідь, і королева заспокоювалася. Минали роки. Краса королеви не в'янула, але поряд із нею, в палаці, підростала білосніжка, яка ставала дедалі вродливішою і чарівнішою. Кожен, хто приїздив до королівства, Хотів бачити прекрасну принцесу, слава про яку розходилася по усіх усюдах. Білосніжку любили всі, не лише за красу, а також і за добре серце. Проте ні, все ж таки її любили не всі. Королева мачуха ненавиділа білосніжку, і що далі, то дужче. Королева страшенно боялася, що білосніжка підросте і стане найкрасивішою в королівстві і на всій землі. Чого тільки вона не робила, щоб краса дівчини зів'яла, не розквітнувши. Білосніжка виконувала всю найчорнішу роботу в палаці. Жила вона разом зі слухами в брудних покоях, без вікон на Чорному дворі. Одягалася вона у саме лахміття. Удрантя, якого вже ніхто не хотів вбирати. Королева насолоджувалась, принижуючи пасербицю, але та день до дня ставала все прекраснішою, і кожен це бачив. Живучи в бруді, тяжко працюючи, білосніжка мріяла про прекрасного принца, що прийде колись забере її від жорстокої королеви до свого палацу. І вона житиме там у спокої, подалі від підступної мачухи. Ну, про що могла думати бідолашна дівчина? На що вона могла сподіватися, відчуваючи, як королева стежить за нею скрізь своїм лютим поглядом? От вона й мріяла, витираючи пил, миючи підлогу. Мріяла завжди, а мріючи, ставала іще красивішою. Нарешті настав день, що його так боялася королева. За звичкою вона запитала в чарівного дзеркала. Дзеркало, скажи мені, наймиліша я чи ні? Але цього разу дзеркало не відповіло ствердно, як то воно робило завжди останнім часом. Чарівне люстро помовчало трохи, а потім сказало. Красиве, як завше, обличчя твоє, Але в королівстві миліше вже є, мов кров її губи, Волосся, мов нічка, а личко, як сніг, її звуть білосніжка. Обличчя у королеви ніколи не бувало бліде. Але цього разу з великої люті воно стало біле, як сметана, негайно вибігла вона з королівських покоїв і звеліла привести до себе вірного мисливця. Коли мисливець, якого тримали навмисне для вбивства красунь, з'явився, королева взяла зі столу оздоблену діамантами скриньку. Заведи принцесу білосніжку до лісу, сказала вона, і вбий. Серце дівчини принесеш мені ось у цій скринці. І королева подала мисливцеві дорогоцінну скриньку. Що було робити мисливцеві? Хоч який він був жорстокий, але теж мав жаль до білосніжки. Проте наказ королеви належить виконувати. Збентежений мисливець пішов з королівських покоїв до убогої кімнати, де жила принцеса. Білосніжці доводилося чувати про ті душогубства, які чинив мисливець. Але чиста душею дівчина не вірила, що є на світі люди, здатні на такі криваві злочини. До того ж, мисливець заговорив із нею дуже ласкаво, а вона так скучила за добрим словом. Отож білосніжка пішла з ним до лісу без усякого страху. Як гарно було в зеленому лісі, не знаючи, що її чекає, принцеса безтурботно йшла стежкою поруч із мисливцем, зупиняючись часом, щоб зірвати фіалок, або послухати, як відлуніє в гущавині весела пісенька, яку вона наспівувала. А мисливець дивився, як тішиться прогулянкою довірлива білосніжка. Йому стало прикро від думки, що він має вбити невинне дівча. В Мисливцеві прокинулася совість. Бідолаха не витримав, впав перед дівчиною навколішки і все їй розповів. Я не можу вбити вас, принцесо, мовив він. Хоч це й звеліла мені зробити сама королева. Тікайте в ліс, знайдіть собі схованку і живіть там. Тільки прошу вас, ніколи не повертайтеся до палацу. Мисливець уклонився білосніжці пішов назад. Дорогою він опалював якесь звірятко, вийняв з нього серце і поклав до скриньки, прикрашеної діамантами. Нічого не кажучи, він поставив ту скриньку вперед покої королеви. Як зраділа та, побачивши, що її наказ виконано. Проте вся казка була ще попереду. А тим часом бідолашна білосніжка залишилася сама самісінька в дрімучому лісі. Спочатку вона бігла на осліп, нічого не бачачи від сліз. Їй пригадалися страшні казки, що їх вона чула, живучи на задвірках палацу. Коріння дерев здавалося білосніжці руками злих чаклунів. Тернові віти зачіплялися їй за одяг, а вона думала, що то її хапають лапи хижих звірів. Довго бігла принцеса, аж поки знесилена впала на землю. В лісі дедалі темнішало. Сонце хилилося до заходу, а дівчина тулилася до землі, немов просила в неї порятунку. І Захисту. Серце білосніжки, дивом врятоване серце, Калатало щосили, ніби прагнуло вирватися з дівочих грудей. І раптом ліс, в якому досі панувала цілковита тиша, почав оживати. Лісова малеча повилазила зі своїх дупел, нір та гнізд. Там були зайченята маленькі єноти й бурундуки, білочки, а птаства без ліку. Лісові мешканці пурхали і стрибали навкруги незвичайної гості, зацікавлено її оглядаючи. Білосніжка звела очі й побачила навколо себе звіряток. Мимоволі вона усміхнулася крізь рясні сльози. Оздрівши таку гарну усмішку, щиру й ласкаву, малята зібралися навколо дівчини тісним колом. За хвилину вони зовсім перестали її боятися. Звірята затанцювали, щоб розважити білосніжку, а пташки співали їй найкращих своїх пісень. Лісова галявинка дзвеніла від радості. Довго бавилась білосніжка з новими друзями. Але втома і важкі переживання цього дня далися взнаки. З вами так гарно, сказала вона, але дуже хочеться спати, тільки не знаю, де переночувати цю ніч. Одна пташка цвірінькнула, і звірята зібралися осторонь для наради. Певно, вони дійшли згоди, бо всі птахи згідно пурхнули і з грайкою полетіли попереду білосніжки. Показуючи їй дорогу. Зайченята білочки й бурундуки бігли слідом, а прекрасна гостя йшла між ними, обійнявши лісову кізку. Іти довелось довго. Білосніжка минула безліч галявин, пройшла за звірятами крізь густі чагарники. Та раптом перед мандрівниками. Відкрилась чистенька лісова галявина, оточена височезними віковими деревами. І на тій галявині, як у гніздечку, стояла гарнесенька хатка. Білосніжка захоплено сплеснула долонями. Яка вона гарна! закричала дівчина. Ну, просто як лялечка. Перед хаткою тік струмок. Через який було перекинуто надійний міст. Білосніжка попрощалася з птахами і звірятами, що привели її сюди, подякувала їм і перебігла через місточок до хати. Спочатку вона зазирнула всередину крізь одне з віконець. Очевидно, господарів саме не було вдома. Роздивившися по кімнаті, білосніжка подумала, що тут живуть якісь досить дивні мешканці. В раковині, наприклад, лежала купа брудних чашок, блюдець і тарілок, які виглядали так, наче їх зроду не мито. По стільцях та по всіх кутках кімнати лежали або як розкидані закальні штанці та сорочки, кольору яких годі вгадати через бруд. А до того ж, усі меблі та стіни було запорошено так. Що можна було пальцем писати по тому поросі. Напевно, тут живуть діти, в яких немає мами, подумала білосніжка. Бідолашні потребують догляду. Ну що ж, доведеться, мабуть, мені прибрати в хаті. Хоч білосніжка й попрощалася зі своїми друзями-звірятами, не бажаючи їх затримувати. Вони зацікавлено рушили слідом за нею. Білосніжка підняла клямку на дверях і війшла до будиночка в супроводі своїх лісових приятелів. Перш за все вона почала шукати мітлу чи вінка, але де там? Врешті, за шафою в кутку, спільними зусиллями розшукали стару мітлу. Білосніжка зразу ж підмала в хаті як слід і помила весь посуд. Звірі допомагали їй, хто як міг. Зайці вибивали килим, білки витирали порох хвостами, а кози та олені вилизували брудні тарілки. Кожен робив свою справу. Потім білосніжка зібрала по всіх закутках бруднющий одяг і випрала його. Це було дуже нелегко, але ви ж знаєте, що вона змалечку звикла до праці і все вміла робити. Потім дівчина разом із лісовими друзями затопила пічку і поставила варити велику каструлю смачної юшки. Невдовзі страва забулькотіла і смачно запарувала. А тепер, сказала білосніжка друзям, — тепер я піду по що там діється на горі. Ну, а птахи та звірі, звісна річ, всі пострибали, полетіли й побігли за білосніжкою. На горі теж була кімната, напевно, спочивальня мешканців цього будиночка. Там стояли, вишикувані в ряд, сім малих ліжечок. Ой, та тут на спинках ліжок позначено імена, сказала білосніжка. Вона нахилилася й почала читати. Мудрунчик, чхунчик, веселунчик, задумчик. Ну до чого ж смішні в тих дітей імена? А далі ще хто тут? Буркунчик, стидунчик, дрімунчик. Ой, не можу. Я теж хочу подрімати, мовила втомлена білосніжка, позіхнула, простяглася в поперок малих ліжечок та й заснула. Птахи побажали їй на добраніч і випорхнули крізь квартирку. Тихесенько, на вшпиньках повиходили з кімнати лісові звірі. Малий будиночок на галявині огорнула тиша. Білосніжка відпочивала в будиночку, господарів якого ніколи не бачила. Але раптом що це? Здалеку долинула пісня. Ей, хо, ходім, на нас чекає дім. Впорали роботу, відпочиньмо в нім. Лісовою доріжкою йшли, крокуючи в ногу семеро малих чоловічків. Вони йшли і співали. То були семеро гномів, чиї дивні імена білосніжка прочитала на спинках ліжок у спочивальні. Вони жили в цьому лісі і ходили цією доріжкою з давніх-прадавніх часів. Дерева старіли й падали, на їхньому місці виростали нові, а гноми не змінювались ані трохи. День у день вони простували лісом, виспівуючи тієї ж самої бадьорої пісні. Гей, хо, ходім, на нас чекає дім. Порали роботу, відпочиньмо в нім. Але цього разу дещо було не так, як звичайно. Дійшовши до своєї галявини, чоловічки раптом заклякли з подиву. Двері їхнього будинку розчинено навсіж. Це по-перше. З димаря крутився вгору димок. Це, по-друге, було від чого занепокоїтись. Погляньте! В нас дома хтось є, перший зауважив мудрунчик, що вважався найрозумнішим. Може, це привид або думовик, або навіть чорт, додав задумчик, що був найзабобонніший у лісі. Я знаю, що це не віщо і нічого доброго, озвався буркунчик і набурмосився при цьому, як то, звичайно, роблять усі буркуни. Вже скоро двісті років. Як вам безперервно торочу, що от от станеться якась біда, скоїться якесь лихо. Ховаючись один за одного, гноми підкралися до хатки. Потім усі знічені, а найбільше, звичайно, на навшпиньках увійшли додому. Хтось покрав наш посуд, пробубонів буркунчик найпохмуріший, як завжди. Та ні, і ж складено увесь до буфета засміявся веселунчик. Але що це? Ой-ой-ой, хтось помив мені чашку. З моєї чашки вимитув увесь цукор. Його стільки поналипало на стінках. Та цієї мисі згори долинув якийсь звук. Це білосніжка позіхнула і перекинулася у вісні на інший бік. Е, е, — Домовик, або е, е, чорт, або е, е, привид, затинаючись, промовив переляканий задумчик. Не маючи іншої зброї, крім Кайл, гнома наставили її гострими лезами вперед. І раз у раз заткуючи, поволеньки посунули східцями вгору. Навшпиньках увійшли вони до своєї спальні. На підійшли кожен до свого ліжка. І, зазирнувши через спинки, побачили білосніжку, що солодко спала. Кілька хвилин гноми уважно роздивлялись її. Що це? прошепотів один з них. Якась дивовижна істота, сказав інший. Щоб я пропав, але мені здається, це дівчина. вигукнув третій. Почувши розмову, що точилася в неї над головою, білосніжка прокинулася. Хвилину вона дивилася на хномів, нічого не розуміючи, а потім засміялася, втямивши, хто це такі. Ага, то ви не діти, сказала білосніжка. Ви карлики, гноми. Правда ж? Чекайте, зараз я відгадаю, як його звати. Вона подумала і по черзі назвала всіх гномів, причому кожного правильно задумчика й мудрунчика, чхунчика-веселунчика, буркунчика, стидунчика і нарешті дрімунчика теж. Дівчина скочила на підлогу, поправила ковдри і поважно звернулася до господарів. Вечеря ще не зварилася. Ви маєте досить часу перевдягтися і помитись. Хноми відсахнулися. Митись. закричали вони, і в їхньому голосі забринів непідробний жах. Вони не вмивалися вже кількасот років, і тепер це дівчисько хоче примусити їх узяти мило. Нізащо. Наша казка стала б набагато довша, аби я розповів, як важко було білосніжці. Скільки їй довелося умовляти гномів, доки ті повмивалися. І то не лише повмивалися, вона примусила їх помити з милом шиї, руки і навіть вуха. Не сподіваючись нічого доброго, повмивані чоловічки вишукувалися при обідньому столі. Але що ж було далі? Гноми ніколи в житті не те що не їли, але навіть не бачили такої смачної вечері. І не зустрічали нікого, хто б чував про такі смачні страви, які зготувала для них білосніжка. Ніколи ще не було в гномів такого чудового вечора. Вони подіставали і пообтрушували від пилу стільки музичних інструментів, що можна було утворити цілий оркестр. І тут виявилося, що гноми чудово танцюють і грають. Всі лісові мешканці обступили будиночок на галявині, спостерігаючи веселих гномів. Настрій у всіх був пригарний. До предковічного лісу прийшло справжнє свято. А тим часом у палаці лиха королева роздивлялась дорогоцінну скриньку, де лежало серце, так вона думала, мертвої білосніжки. «Нарешті!» Вигукнула вона, не вірячи своєму щастю. Нарешті збулась моя мрія. Ха-ха ха. -ха, -ха і щоб остаточно втішитись, вона поспішила покрученими коридорами палацу до свого чарівного дзеркала. Підійшла і запитала, як звичайно: Дзеркало, скажи мені, наймиліша я чи ні? Дзеркало затьмарилося на мить, але потім чесно відповіло Красиве, як завше, обличчя твоє, та в хатці у лісі прекрасніше є. Живе вона в гномів ласкава та ніжна. Красуню ту кличуть усі білосніжка. Тут королева зрозуміла, що мисливець не виконав її наказу. Вона пожбурила дорогоцінну скриньку в дзеркало, розтрощила чарівне скло на тисячу шматочків. Королева наче в пропасниці трусилася з люті. Не тямлячись, вона промовила закляття і провалилася під палац до глибочезної темної печери. Тепер ви зрозуміли, хто така була мачуха білосніжки? Насправді вона була зла чарівниця. Королева миттю прибрала зовсім іншого вигляду. стала старою, беззубою бабою, одягненою в брудне лахміття, то був її справжній вигляд. Чарівниця схопила свої чорні книги і заходилася шукати там смертельного зілля для білосніжки. Що ж для неї підібрати? шамкотіла вона сама до себе. Ага, знайшла отрута зветься сонна смерть. Отруїти не яблуко і білу сніжку ніщо не врятує. Королева відьма познаходила у печері отруйне коріння і замішала його в величезному казані. Коли варво закипіло, вона занурила туди яблуко, раз, двічі, тричі, і яблуко те стало прекрасного кольору червоної троянди. Такого гарного яблука ніхто ще ніколи не бачив. Приплескуючи в долоні й покректуючи від задоволення, королева кинула отруєне яблуко в кошик і рушила до хатки семихновів. Вона була певна, що тепер їй уже пощастить звести зі світу красуню принцесу, адже сонну смерть може подолати лише перший ніжний поцілунок. Королева знала, що мати так і не встигла поцілувати білосніжку. Король теж ніколи не цілував її заклопотаний державними справами. Певно, він взагалі забув про дочку. В білосніжку ще ніхто ніколи не закохувався. Ну, та хто може знайти дівчину в непрохідних хащах, хто може поцілувати її? Королева була переконана, що білосніжка засне навіки, і ніхто її не розбудить. Рано вранці дісталася королева усе ще в образі старої баби до галявини і підійшла до будиночка гномів. Зі своєї схованки вона бачила білосніжку, яка прощалася з сімома маленькими чоловічками, які подалися у своїх справах. Будь обачна, наказували гноми на прощання. Стережись, королеви. Але білосніжка навіть думати не хотіла ні про які лихі підступи. Вона вважала, що їй ніщо не загрожує. І коли до хатинки підійшла бідна бабуся, Зігнута, старенька, з кошиком у руці. Білосніжці навіть нагадку не спало, що її треба стерегтися. Старенька попросила напитися. Білосніжка принесла їй джерельної води, подала стільця, запросила сісти. Вона ласкаво поговорила з старою, спитала, може, їй іще чого треба. Дякую, серденько, нічого мені більше не треба. Пошмакотіла бабуся. Хотіла б я тобі чим-небудь віддячити за твою добрість, але в мене є тільки оце яблуко. Візьми його. І вона простягла білосніжці отруєне яблуко. Птахи і звірята зразу ж розпізнали, що то за пліт. Вони кинулись до старої, прагнучи вибити кошка їй з рук. Заважаючи їй подати принцесі яблуко. Чого лиш не витворяли звірята й птахи, стривожені за білосніжку? Але намарно. Білосніжка нічого не зрозуміла і навіть присоромила їх. Годі вам пустувати, крикнула вона. Поводьтеся як слід. Вона взяла отруєне яблуко і надкусила його. Ви самі, певно, здогадуєтеся, що сталося. Тієї ж миті, як білосніжка відкусила шматочок отруєного яблука, вона впала на підлогу бездиханна. Чаклунська отрута подіяла зразу. Птахи розлетілися з криком на всі боки, побігли лісом звірята, усі шукали гномів, бо лиш ті могли б чимось зарадити страшному лихові. А щасливі гноми вирішили того дня не братися до своєї роботи. Вони позакривали на день усі копальні і почали радитися, щоб їм подарувати білосніжці, аби її розважити. Гноми вже знали, скільки горя зазнала бідна дівчина, живучи в палаці. Гноми сиділи й міркували, чим би його порадувати дівчину. Семеро малих чоловічків не зрозуміли одразу, чого хочуть від них наполохані птахи та звірята. Вони здивовано дивились на збіговісь колісових мешканців, аж поки збагнули, що певно, білосніжка у небезпеці. Королева, мабуть, їй заподіяла щось королева. закричали вони й побігли додому. Вони мчали щодуху, але все одно запізнились. Гноми примчали тієї самої миті, коли королева зникала в темній гущавині. Вони побігли слідом за нею, заганяючи її далі й далі у пущу, у тільки їм відомі нетрі. Нарешті королева провалилася у глибоку прірву і залишилася там назавжди. Гноми теж уміють чаклувати. І вони подбали, щоб зла мачуха відьма ніколи більше не повернулася на цей світ. Але допомогти білосніжці не могли навіть гноми. Вони бачили, що дівчина непробудно спить мертвим сном, а розбудити її не вміли, не знаючи, яким зіллям її утруєно і якими чарами зняти з неї закляття. Гном збудували для своєї улюблениці золоте ложе з кришталевим віком і поставили його в лісі. Вони умовились вартувати там удень і вночі, сподіваючись, що колись дівчина прокинеться. Та білосніжка не прокидалась. По всьому світу йшла слава про красуню, що спить у непрохідних хащах. Подорожні, які бачили її, Розповідали про білосніжку всім, бо не можна було забути дівчину, побачивши її хоч одного разу. Були й такі, що навмисне їхали, аби поглянути на білосніжку, тільки жоден з них не міг розбудити її. Нарешті чутки про красуню так заполонили уяву одного принца, що він осідлав улюбленого свого коня і теж поїхав у мандри. Щоб побачити білосніжку. Нелегко було добиратися принцеві, але, побачивши дівчину чарівної краси, він не пошкодував, що подолав стільки перепон на шляху до неї. Довго сидів принц біля красуні. Він не міг відійти від неї, бо не уявляв собі, як житиме, коли не бачитиме білосніжки. Нарешті юнак зважився на сміливий вчинок. Він став навколішки поруч із струною і поцілував білосніжку. Цей був той перший ніжний поцілунок, що мав зняти страшні чари. Білосніжка прокинулась і побачила, що над нею схилився юнак, той самий принц, про якого дівчина стільки мріяла, працюючи на чорному дворі в королеви. Вона ще не знала, що їй довелося так довго проспати. Вона тільки знала, що всі муки й страждання позаду, що нарешті вона знайшла своє щастя. Гномам дуже не хотілося відпускати білосніжку, але всі вони розуміли, що дівчина любить принца і мусить їхати з ним. Вона ніжно попрощалася з лісовими чоловічками, які довго ще махали її капелюхами. Попрощалася Білосніжка із птахами та звірятами лісу, що так щиро їй допомагали. Принц посадив дівчину на свого коня, і вони поїхали вдвох до чарівного палацу, до палацу, де збуваються всі мрії. Там вони й досі живуть. Кінець підписуйтесь на канал Світ Казок.